Вітаю! Сьогодні розповім про дуже крутий, сучасний, яскравий пляцок. І незважаючи на хитромудрий розріз та красу, готувати його дуже просто і легко. Не вірите? Зараз я вас легко у цьому переконаю. Отож, до роботи! Найкраще, якщо сьогодні у вас помічником буде кухонний комбайн чи фуд-процесор ось із такою насадкою металевий ніж, бо інакше усе доведеться робити руками. Просійте 380 грамів борошна, ретельно перемішайте його із 10 грамами розпушувача і висипте усе у чашу процесора. Далі масло. Його потрібно 250 грамів. Тут дехто у більш економному варіанті використовує і маргарин. Отже, робіть так, як вважаєте за потрібне. Воно має бути дуже холодним і нарізаним невеликими шматочками. Перекладіть масло до борошна і нехай далі попрацює прилад, адже саме для цього ми його і купували. Увімкніть його буквально на 20-30 секунд. Нікуди не відходіть, адже усе відбувається максимально швидко. Наше завдання, щоб ножі максимально швидко та рівномірно посікли масло і перемішали його із борошном. Як тільки утвориться ось така крихта, прилад слід негайно вимкнути. Якщо цього не зробити, то від інтенсивного та довгого тертя об ножі масло нагріється, почне топитися і випечене тісто буде мати іншу структуру. Якщо у вас немає комбайну, то підморозьте цілий шматок масла, швидко натріть його на крупній терці, перемішайте з борошном і руками розітріть до крихти. Докладіть до борошняно-масляної крихти 2 жовтки та 40-45 грамів сметани жирністю 15%. І знову нехай попрацює прилад. Адже це так приємно, коли ви спостерігаєте, як хтось працює замість вас. Цього разу увімкніть прилад приблизно на 1 хвилину і теж нікуди не відходіть, а спостерігайте. Спочатку у чаші утворяться дрібні крихти. Приблизно через 20 секунд середнього розміру, а ще через 20 секунд крупного. Як тільки крупні крихти почнуть збиратися у кулю, час настав. Негайно вимикайте прилад. Усе, тісто замішане. Подивіться, яка у нього вийшла гарна структура. Вийміть тісто із чаші і уже нічого не замішуйте руками. Просто зліпіть руками усі крихти докупи і сформуйте брусок. Розділіть цей брусок приблизно на 1/3 та 2/3 частини. Подивіться, яка гарна структура тіста на зрізі. Наша сьогоднішня форма для роботи матиме розмір 36x28 см. Застеліть її якісним пергаментом. Висота бортиків форми має бути не нижче 4-5 см. Отже, рівномірно розкладіть шматочками більшу частину тіста на дно підготовленої форми і натискаючи згори пальцями, а потім долонею, сформуйте основу коржа. Формувати його можна і іншим способом, наприклад, рівномірно натерши на терці шматочок тіста та потім примнувши долонею до дна чи традиційно розкачавши качалкою на пергаменті, але мені такий спосіб подобається більше. І поки ми будемо готувати горіхову частину, потрібно відправити як форму з основою, так і менший шматок тіста у холодильник. Далі нам потрібно взяти 240 грамів волоських горіхів. Подрібніть їх у кухонному комбайні із тією ж насадкою металевий ніж чи іншим зручним вам способом до крихти. Крихта має бути достатньо дрібною. Докладіть 3 столові ложки, це 35 грамів, панірувальних сухарів. 1 чайну ложку, це 5 грамів, розпушувача та перемішайте усе до однорідної суміші. Далі до роботи беруться білки, 8 штук. 2 білки у нас залишилися після приготування тіста і плюс ще 6 нових білків. Докладіть до них 1/2 чайної ложки солі і відправляйте збиватись. Як тільки білки зіб'ються до стану пивної піни, поступово по столовій ложці починайте досипати 240 грамів дрібного цукру. Збивайте, аж поки увесь цукор не розчиниться, а піна не стане стійкою та пухкою. Не припиняючи збивання, по одному введіть 6 жовтків. Докладайте наступний жовток після того, як вмішається попередній. В результаті у нас має утворитися ось така ніжна та пишна маса. Додатково показую, як перевірити правильну консистенцію збитої маси.
Коли спробувати намалювати нею вісімку на поверхні маси, то вона практично взагалі не розпливається. Порціями у 3-4 прийоми вмішайте горіхову суміш у яєчну. При цьому перемішуйте усе вручну, дуже ніжно, щоб не порушити повітряність тіста. Найкраще це робити круговими рухами знизу вверх, піднімаючи нижній пласт яєчної маси і загортаючи в нього горіхову суміш. Якщо усе зробити правильно, то тісто залишиться дуже повітряним, а якщо спробуємо ним написати вісімку, то вона теж практично не буде розпливатися. Вилийте приблизно половину горіхового тіста на охолоджену основу і розрівняйте його. Далі у роботі нам допоможе ось таке готове печиво – пісочні трубочки із джемовою начинкою. Ось тут слід бути дуже уважним. Ми будемо викладати їх вздовж короткої сторони форми, тобто вздовж сторони розміром 28 см. Це дуже важливо для того, щоб у нас вийшов правильний, красивий зріз пляцка. Отже, ми маємо викласти 5 смужок із печива, втискаючи трубочки у горіхове тісто і роблячи між смужками певні відступи. Для цього у мене пішло 15 штук таких трубочок з загальною вагою приблизно 600 грамів. І ще один досить важливий нюанс. Умовно розділіть усю форму навпіл, позначаючи те місце, де ми будемо розрізати корж після випікання. На одній половині викладіть із трубочок 3 смужки, а на іншій – 2. Причому приблизно прикиньте так, що якщо ви будете при формуванні пляцка складати коржі разом, то щоб ці смужки із другої половини коржа якраз попадали у проміжки між трубочками у першій половині коржа. Згори на трубочки рівномірно вилийте решту горіхового тіста. Розрівняйте усе лопаткою, стараючись, щоб поверхня у всіх місцях була рівною. Зверху на крупній терці рівномірно натріть меншу відставлену та охолоджену частину тіста. Усе! У духовку його! Випікайте на середньому рівні без конвекції за температури 180 градусів Цельсія приблизно 35 хвилин до готовності, але завжди орієнтуйтеся на особливості своєї духовки. Повністю охолодіть корж і, скориставшись довгою лінійкою та гострим ножем, розріжте його на 2 частини, кожна розміром 18x28 см. Друзі, не шкодуйте своїх вподобайок, а гарний коментар від вас буде мені найкращою нагородою за роботу. Перейдемо до приготування сирного прошарку. Для цього нам потрібно буде взяти 400 грамів вершкового сиру. У більш економному варіанті приготування можна взяти домашній жирний кисломолочний сир, попередньо змоловши чи подрібнивши його блендером до пастоподібної маси. Далі візьміть 120 грамів білого шоколаду. У мене це пористий шоколад, але в цьому випадку це не має жодного значення. У більш економному варіанті можна взяти замість шоколаду 70-100 грамів цукрової пудри чи до свого смаку. 20-25 грамів якісного желатину. Кількість желатину буде залежати від сили желеутворення, яку має желатин конкретного виробника. Сполучіть відповідно зі 100 чи 120 мл води кімнатної температури. Перемішайте і залишіть на 8-10 хвилин. У кастрюлю налийте 300 мл вершків. У мене це вершки жирністю 36%. Але у більш економному варіанті це можуть бути вершки навіть жирністю 10-15%. Від таких економних змін, звичайно, буде дещо змінювати смак цього прошарку. Але тут вибір лише за вами. Отже, відправляйте кастрюлю з вершками на плиту. Помішуючи, нагрійте їх до температури приблизно 80 градусів Цельсія. Тобто вершки мають бути уже достатньо гарячими, але ні в якому разі ще не повинні кипіти. Докладіть у вершки підготовлений желатин і перемішайте ложкою до його повного розчинення. Зніміть вершково-желатинову суміш з вогню і залийте нею поламаний шоколад. Залишіть на 3-4 хвилини, а потім перемішайте ложкою до розчинення шоколаду. Прослідкуйте, щоб усі шматочки шоколаду розчинились повністю. Охолодіть до злегка теплого стану і вмішайте 2 столові ложки сиру. Це робиться для того, щоб вирівняти температури 2 сумішей, які ми будемо сполучати, і полегшити усе наступне вимішування.
Тепер вилийте шоколадно-вершкову суміш у сирну і перемішайте до повної однорідності. Досить зручно для цього скористатися допомогою блендера. В результаті у нас має утворитися повністю однорідна маса. Не дивіться, що вона вийшла такою рідкою. Через дуже короткий час вона почне швидко гуснути. За цей час можна підготувати цікаві додатки до цього прошарку, які нададуть йому певних нюансів смаку та збагатять розріз кольоровою гамою. Хоча в більш економному варіанті приготування можна обійтись і без цих додатків. Я для цього використала 285 грамів кольорового мармеладу. Мармелад обирайте свіжий та достатньо м'який і наріжте його шматками середнього розміру. Отже, наш сирно-вершковий прошарок достатньо загус для того, щоб ми могли із ним працювати. Подивіться уважно на правильну консистенцію цієї маси перед роботою. Вона уже не має бути рідкою, але ще не має бути повністю застиглою. Я б назвала цю консистенцію як досить густий кисіль. Отже, відразу відділіть приблизно 4 столові ложки маси для оформлення верху пляцка. А зрештою негайно розпочинаємо працювати, адже у прохолодному приміщенні вона буде гуснути прямо на очах. Помістіть один корж на підложку у кулінарну рамку верхньою частиною вверх. Вилийте на нього трохи більше половини напівзастиглої маси і гарненько розрівняйте її. Бачите, консистенція маси має бути така, що навіть якщо є щілини між коржем та стінками форми, маса не буде стікати вниз. Зверху рівномірно розкладіть нарізаний мармелад і пальцем чи дерев'яною шпажкою втисніть його вглиб маси. Зверху змастіть рештою вершково-сирної маси. Працюйте швидко, бо маса може застигати практично на очах. На масу викладіть другий корж верхньою частиною вниз, а верх коржа змастіть відкладеними 4 столовими ложками маси. Цей шар має бути мінімальним. Посипте поверхню пляцка крихтами від медівника, пряників чи бісквіту. Накрийте форму харчовою плівкою і відправляйте у холодильник на 8-10 годин для того, щоб желейний прошарок гарно застиг та поєднався із коржами. А ось і наш красень. Вага пляцка 3 кілограми і майже 300 грамів, висота 7 сантиметрів. Пляцок виходить смачним та цікавим, красивенним на зрізі, чудово нарізається на порційні шматочки. А самі шматочки не розвалюються і гарно тримають форму. І єдиний маленький мінус, який я побачила у цьому рецепті, це те, що через добу оці маленькі шматочки мармеладу поступово починають вбирати у себе вологу і топитися у сирно-вершковому прошарку. Тому, якщо це комусь важливо, то замініть у рецепті мармелад на шматочки ось таких цукерок пташине молоко. Тим більше, що ці цукерки теж бувають із різними кольоровими начинками всередині. Такі цукерки не будуть топитися. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.